11 квітня 2011 року. Національний центр ділового та культурного співробітництва «Український дім». Уперше на ярмарок інноваційних бібліотечних послуг та електронного обрядування зібралися фахівці бібліотечної справи з різних регіонів України, співробітники приватних компаній та міжнародних неурядових організацій, представники влади національного та регіонального рівнів, засобів масової інформації, а також просто зацікавлені відвідувачі. Усього близько 1000 осіб. Зібралися, щоб продемонструвати та ознайомитися з інноваційними послугами, які надають відвідувачам публічні бібліотеки України, а також ресурсами електронного управління. Співорганізаторами заходу виступили програма «Бібліомист», Міністерство культури України, Українська бібліотечна асоціація, програма сприяння парламенту, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку, та відділ преси, освіти і культури Посольства США в Україні. Я переконана, що сьогоднішній обмін досвідом з вітчизняними і зарубіжними колегами, нові знайомства, плідні дискусії і семінари, діалог бібліотечних працівників органів влади стануть джерелом натхнення для бібліотекарів, друзів бібліотек. А широка громадськість зможе по-новому подивитись на бібліотеки і вкотре переконається їх значенці в житті сучасного суспільства і кожної окремої особистості. Сучасні бібліотеки допомагають відкривати світ для українців і українців для світу. Вони роблять вагомий внесок у досягнення цілей державної політики. Ініціювала проведення ярмарку програма «Бібліоміст», яка є частиною ініціативи «Глобальні бібліотеки» фундації Біла та Мелінди Гейтс та допомагає місцевим громадам в Україні модернізувати доступ до інформації в публічних бібліотеках. Мета ярмарку – продемонструвати широкому загалу успіхи 40 провідних бібліотек України, які реалізовують проекти на основі безкоштовного доступу відвідувачів до мережі інтернет. Librarians who are here today. It's you and your incredible openness to change and innovation, your willingness to take risks and to begin providing the kinds of services that are needed for this country. At the Bill and Melinda Gates Foundation, we believe that all lives have equal value and that every person deserves the right to lead a healthy and productive life. Bill and Melinda Gates believe personally and through their foundation that public libraries play a critical role in helping us achieve that mission. We believe that a vibrant library can impact, inspire, and transform local communities, and that all of this begins with innovation. We've seen innovative national government agencies in our time here who are totally committed to creating a modern library environment. They've given us time and they've talked to us more about why libraries are important than in my career I've ever heard the government speak up. Програма «Бібліоміст» працює в Україні з 2009 року і вже охопила близько 1000 публічних книгозбірань усіх рівнів – від сільських та районних до обласних. Мета програми – перетворення публічних бібліотек на центри громадського життя, де люди можуть отримати необхідну інформацію, скажімо, щодо вакансій, профілактики хвороб, можливості заснування малого бізнесу. Як це відбувається? «Бібліоміст» надає бібліотекам комп'ютерне обладнання, проводить у 25 тренінгових центрах навчання працівників бібліотек комп'ютерній грамотності для кращого обслуговування відвідувачів. Допомагає бібліотекарям представляти інтереси бібліотек і отримувати ресурси, необхідні для задоволення потреб місцевих громад. Формує у суспільстві розуміння ключової ролі бібліотек і бібліотекарів. Our organization works in 110 countries around the world, and this Bibliomist program is one of the programs of which we are the most proud. We are now in the third year of the program. It is already demonstrating the wonderful impact that libraries have in communities and in the lives of people. There will be 730 new libraries, I understand, entering the program this year as a result of the Bibliomist latest contest. These are your country's leading libraries, and they are dedicated to creating the model of libraries for the future. We congratulate you.
By 2013, there will be 1,600 libraries involved in this program. Понад 50 експозиційних стендів провідних бібліотек, підприємств та громадських організацій продемонстрували досягнення у сфері інновацій та новітніх технологій. Міська молодіжна бібліотека «Молода гвардія» з Києва презентувала проект «Першокурсник в мегаполісі», що реалізується в рамках конкурсу «Сучасна бібліотека іде в люди» в контексті програми «Бібліоміст» і спрямований на підтримку студентів-першокурсників з інших регіонів України. Зокрема, використовуючи ноутбуки, підключені до мобільного 3G-інтернету, бібліотекарі проводять інформаційні акції для молоді у навчальних закладах та громадських місцях і переконують її обирати саме бібліотеку як стартовий майданчик для адаптації в нових умовах, успішного навчання, пошуку роботи, організації здорового способу життя. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Гмирьова представила свою територію творчого спілкування. Проект розширює простір спілкування між бібліотекою та громадськими організаціями і творчими об'єднаннями міста, які використовують її приміщення для проведення дискусій, творчих лабораторій, майстер-класів, тренінгів. Завдяки проекту «Краща половина життя» Центральної бібліотеки номер 141 Деснянського району Києва пенсіонери отримують навчання в галузі інтернет-технологій, наприкінці якого вільно спілкуються за допомогою програми Skype, користуються онлайн-крамницями та аптеками і іншими ресурсами мережі, що допомагають вирішувати повсякденні проблеми людей похилого віку. І на сайт. Ну, да, на блог нам заходіть. Як завдяки центру проектного менеджменту Барська районна бібліотека Вінницької області стала активною інституцією розвитку, консолідуючим центром дієвих перетворень в громаді, ділилася з колегами директор бібліотеки Любов Кирилюк. Центр проектного менеджменту – це організація, яка надає послуги головам сільських рад нашої територіальної громади, надає послуги активістам громади, працює над тим, щоб створювалось побільше громадських організацій на нашій території, в нашому регіоні. Працює над тим, щоб всі активісти, всі керівники територіальних громад зрозуміли, що проектна діяльність, діяльність на конкурсній основі – то найкраща форма праці в своїй громаді і відпрацювання різних проєктів. Бібліотекарі охоче спілкувалися з засобами масової інформації та відвідувачами, аби донести інформацію про свої інноваційні послуги. Ось як захоплено представник Центральної бібліотеки імені Рикова міста Судак розповідає про проєкт «Мобільна бібліотека». Ми проводили рекламні акції в різних учреждениях, організаціях міста, на вулицях, в отдалених мікрорайонах. Розказували об услугах бібліотеки, о безплатному інтернет-центрі, о безплатних комп'ютерних курсах, які є у нас в бібліотеці. Сайтом бібліотеки, проводили обзори полезних сайтів «Судак» в інтернеті, представляли книжні виставки і обзори літератури. Благодаря цьому проєкту у нас з'явилися нові читателі, нові партнери і нові експерти. На ярмарку був презентований досвід румунських, литовських та польських бібліотек. Експозиція «Польські бібліотеки. Крокуєш з нами, крокуєш вперед» показала нові можливості сільських бібліотек, які беруть участь у програмі розвитку бібліотек, що фінансується фундацією Біла і Мелінди Гейтс. Зокрема, були представлені діяльність та ініціативи публічної бібліотеки міста Замостя та обласних бібліотек Любліна і Жешова, що знаходяться неподалік східного кордону Польщі і є сучасними та активними закладами, які розширюють можливості громадян брати участь у соціальному та економічному житті. Я знаю, як реалізуються ці проекти в Польщі і в Румунії. Вони є дуже реальні, вони є дуже конкретні. Людина сьогодні, зайшовши до бібліотеки, може відразу вийти через оце маленьке віконечко, може вийти в світовий інформаційний простір. Ми повинні вклонитися нашим бібліотекарям, мужнім людям, яким все-таки вдалося наперекір якимось загальним тенденціям створити модерні, сучасні бібліотеки. І добре, що в нас є їх багато. І добре, що вони розташовані не тільки в стольному Києві, не тільки в обласних центрах, а і в районних центрах, скажімо, на тій же самій Харківщині. У рамках ярмарку відбулися презентації, круглі столи, міні-тренінги з використання інноваційних технологій у бібліотеках, перетворення їх на громадські центри із застосування механізмів електронного врядування та інших онлайн-ресурсів. Today at the American Embassy Public Affairs Section, Information Booth, there are several e-readers –
to demonstrate how the United States libraries are taking advantage of these new devices to offer new services to their clients. The United States Embassy in Kyiv supports free access to information, an essential element of any democracy, and provides assistance and programs to libraries and librarians throughout this country. Without a doubt, public institutions devoted to shared and open access to information will be even more crucial in the future than they have been in the past. Public libraries play a crucial role in ensuring that there are no haves and have-nots in today's global knowledge society. 4 регіональні бібліотеки стали героями документального фільму «Бібліотечні інновації в Україні». Дійсно, ми сьогодні ярмаркували, тому що ярмарок як продаж. Ми віддавали свої ідеї, ми віддавали свої бачення, ми віддавали свої інновації для того, щоб їх запозичували інші. І ми запозичували інновації інших, один в одному. Я думаю, що це збагатило нас всіх. Для кожного з нас це було дійсно професійне свято. Тому цей ярмарок сьогодні закінчується. Хай живе наступний ярмарок. Упродовж виставки тривав конкурс на найкращу презентацію бібліотечної інноваційної послуги. Урочистим фінальним акордом стала церемонія нагородження бібліотек-переможців, яких привітали директор програми сприяння парламенту 2 Елеонора Валентайн, заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко та президент Української бібліотечної асоціації Ірина Шевченко. Учасники ярмарку також визначили експозицію бібліотечних інновацій, що сподобалося їм найбільше. За результатами голосування відвідувачів був присуджений приз глядацьких симпатій. Нагороди вручили і переможцям першого національного конкурсу бібліотечних блогів «Зірки бібліотечної блогосфери», який проводився програмою «Бібліоміст» з 4 лютого по 4 квітня 2011 року. В урочистостях взяла участь і директор із корпоративних комунікацій компанії Microsoft Україна» Ярина Ключковська. Але навіть бібліотекарі, які не отримали нагород, залишилися задоволеними, адже вони стали учасниками безпрецедентної для України події – ярмарку інноваційних бібліотечних послуг та електронного врядування.